Дівчина з 9 років має статус позбавлених батьківського піклування. В 16 років стала на чергу за соціальним житлом. Зараз на даний момент їй вже 23. Зараз на даний момент їй 23. У мене двоє онуків, і вона чекає третього. Але так як закон є, якщо дитині виповнилося 23 роки, то вже не видається житло. Звідси виникає питання: від 16 до 23 років чому питання не вирішилося? Заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бунь говорить, за законом Юлія Колесник не може претендувати на соціальне житло. Їй мають повернути кімнату у гуртожитку в Мішково-Погорілливому, де дівчина проживала раніше з матір'ю. Пані Юлія, вона не підпадає по закону під дію державних субвенцій, і, на жаль, за державні кошти ми не можемо купувати їй житло. Я звернувся з листом і з особистим проханням до голови Мішково-Погорілівської сільської ради Батаніна Андрія Леонідовича. Разом з Андрієм Леонідовичем я приїжджав туди, я дивився той гуртожиток, де мешкала колись пані Юлія, коли була дитиною. Я звернувся до Андрія Леонідовича, щоб він допомог у вирішенні цього питання. І Андрій Леонідович мене запевнив, що питання може бути вирішено, і воно буде вирішено. Вердикт, який ми депутатським корпусом для себе прийняли, це ми повернемо квартиру, яка кімнату, вообще, ну, гуртожитку, та яка належала сім'ї по матері. Це ж якщо в якому стані та кімната? Зараз це у нас приміщення амбулаторії. Ми будуємо нову амбулаторію в селі. І для того, щоб не було ніяких інсинуацій там чи спекуляцій з цього приводу, ми вирішили для себе ще 2 роки тому. Депутати є тому підтвердження, продати ці кімнати дітям, які стоять у нас на обліку. Їх 13. Зараз ви пропонуєте вернути її ж жилье, тільки вона зараз 3 дітьми буде жити в кімнаті одній. В одной стороне коридора будет туалет, а в другой 5-квадратный комната для того, чтобы готовить кушать на 13, как вы говорите, детей. И она с 3 детьми. Давайте этот вопрос решать по-другому. Які права має Юлія Колесник відповідно до закону про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в телефонній розмові пояснила юристка Ольга Савицька. Їй повинні повернути те, що в неї забрали свого часу, коли, ну, те житло, з якого її забирали свого часу, і забрали з кімнати в гуртожитку. От їй, якщо вони повертають цю кімнату, значить це от те, на що вона має право. Я пропоную виділити либо її жильо, либо компенсацію фінансову. Нема житла. Фінансову компенсацію, це все просмотрено в этом субвенції. Відповідно до цієї субвенції ви не можете отримати кошти, розумієте? Тому що нам вже 23 роки. Ні, не тому. Бо для дітей-сиріт, чітко, для дітей-сиріт, вона ніколи не буде дитиною-сиротою вже. Розумієте? Вона вже, по-перше, особа, їй вже 23 роки. А на той момент, коли вона була ще дитиною, вона би статус дитини-сироти все рівно не отримала. Відповідь Сергія Коваленка не задовольнила. Так і скажіть, к сожалению, ми не можемо нічим вам допомогти. Немає можливості вам допомогти. І люди іщуть цю можливість. Та не іщуть можливість, люди ігнорять нас. Одинаково. Мені ответ давати, як ви хочете? Ні. Вас Бог благословить, ребятки. Делайте рішення і приймайте. Ви нас услышите. Достраюється нова амбулаторія. Там є 8 кімнат, і він отримає не ту кімнату, яка там була, без ремонту, без нічого. Це більша кімната на першому поверсі. Там зроблено ремонт, там стоять вікна з металопластикові сучасні. Тобто він навіть, ця кімната, це було більше, ніж те, на що він від початку претендував. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини ЮА «Миколаїв».